І здала вам бо майхну скривність, ки вам я не буду ніколи повідали. Є чоловік. Чоловік є составлен із 12 систем. Системи są составлені із органів. Органи są составлені із тків. Ткива są составлені із целіць. Основа всякої целиці є енергія. Наваден чоловік зачне о нечем розмишляти, шила кога зачне болети какшен орган. Зато гре здравнику, чега болі серце гре к кардіологу, чега болі трибух гре гастроентерологу, чему послабша від гре к офтальмологу. Тода, сперва є целотен проблем із віра, із целіці. Всі вемо, да се в нашем телесу всяк дан роді мільярди целіць, ін мільярди целіць умре. Ін всяких 5-7 лет сва, ти ін яз, пополнимо нов чоловік. Всі органи со пополнимо нові, ні ті ени целіці старі. Тода, із некого разлога нісмо млайші ін боль здраві. Закай? Да целіця роді нову здраву целіцю, потребує долучене погоє. Все то си представляємо на примеру акварія. Чоловік є акварій з водою, і риби są наші целіці. І кай наші целіці потребує. Перва є вода. Людей здай піо карколі, чай, каву, сок, кока-колу, усе разом води. Вендар смо составлена із від 60 до 70% з води. І наше здрав'я є одвісно від какавості тієї води. Закай какавость води? Обстає листвиця кислості, кер є 7 невратне розтопіне, все кар є над 7 є базичне розтопіне, кар є под 7 є кисле розтопіне. При чоловіку є нейтральний pH 7,5 до 7,4. Ко наш pH паде на 7, є то смерть. То помене, да є то обмоче мед живленням і смертю зеломайхну. Такое. Но, кай почне повпричен чоловік. П'є колу, ки ма pH 2. Сок, ки ма pH 3. Паше навадна пакірну воду, ки ма pH 5. І ну все то є цона смерті. За кайторий не умремо. П'ємо все, а не умремо. В телесу маємо мінерали, кот сол. Калій, кальцій, магнезій і натрій. І ну всякіч, ко все то поп'ємо, наше тіло взаме те мінерали із зоб, кості, лаз, ногтів і верне чоловіка назад в цону живлення. При 40 або 50 летах затолася постану кирхки, чуті созоб'я. Ко п'єте добру воду з всіми тими алкальними мінералами, ваше тіло верніло в цону живлення, не да поправило телесні віри.
Друга stvar, ki jo potrebuje celica, je čiščenje. Akvarij je treba očistiti. Prej je bilo dovolj nekaj časa se pustiti in telo se je vrnilo, se je počistilo in obnovilo. Sedaj je nivo toksinov tako visok, da post preprosto ne zmore čiščenja in pojavijo se bolezni, kot sta luskavica in ekcem. Ker črevesje ne vnaša toksinov in se aktivira največji organ izločanja v telesu, to naša koža. Zato potrebno je čiščenje. Tretja stvar, ki jo potrebuje celica, je prehrana. Za popoln razvoj celica potrebuje določen nabor elementov. In to je 28 aminokislin, 15 mineralov, 12 vitaminov, 7 skupin encimov in 3 vrste nenasičenih maščobnih kislin. Če vse to dobimo s hrano, potem bo naša celica dobro nahranjena in bo lahko rodila nove dobre celice. Enako je kot nosečnica nosi otroka. Če je ne hranimo, ne bo mogla roditi zdravega otroka. Ampak vse to je zdaj zelo težko dobiti iz hrane. Četrta stvar, ki jo potrebuje, je zaščita. Zaščita pred različnimi zunanjimi negativnimi dejavniki okolja, ki obdajajo sodobnega človeka. Na primer elektromagnetno sevanje, Wi-Fi in tako podobno. Peta stvar, ki jo potrebuje naša celica, je zadostna količina energije za normalen obstoj in delovanje. Človek dobiva energijo iz več virov. Del energije dobi ob rojstvu, del energije do določene starosti prejema od mame, od svoje družine, in glavnino pa mora prejeti iz oceana energije, ki nas obdaja. To je naraven proces, vendar je zaradi naše življenjske aktivnosti lahko pretok energije blokiran. Kako aktivirati pretok energije v telesu, učim na svojem tečaju aktivacija vitalne energije. Torej, če naše celice damo vseh teh 5 dejavnikov, lahko celica rodi novo zdravo celico. Zdrava celica tvori zdravo tkivo. Tkivo tvori zdrav organi in zdrave organi tvori vseh 12 sistemov. In potem po 5-7 letih boste popolnoma nov in zdrav človek.